зараз прозвучить пісня, яка стала гімном для всіх матерів, які живуть у нас на Україні. Пісня Платона Майбороди називається «Рідна мати моя». Виконує Любов Олексіївна Паціпака, акомпонує Яковенко Валентина Петрівна.
свято. Гості до нас прийшли наші матусі, а ще хто? Наші бабусі. Вони невтомні трудівниці, носії мудрості нашого народу, хранителі звичаїв і обрядів. І зараз вірш про бабусю розкаже Філіпова Аня. Я Аня і бабушка теж. Ми з бабушкою дуже похожі. Ми любимо ватрушки і булки, і пісні во время прогулки. Ми вместе на швейной машинке шьем платье для куклы Полинки. И вместе ее наряжаем, и вместе ее обожаем. А если у нас именины, мы варим компот из малины. И вместе целуем друг дружку и дарим друг дружку игрушки. Мы с бабушкой очень похожи. Я Аня и бабушка тоже. Она у меня не старушка, а лучшая в мире подружка. Вона в нас на кращий друг, так як розказала Анечка в своєму віршику. І не дарма кажуть народі, щасливий той, в кого бабуся люба є. Той біди не знає, бо бабусенька про нього що? Дбає. Так. Ще сонце не встало, ще тільки сіріє. Мене до світанку два сонечка гріють. Два сонечка ясні від ранку до ночі. Це дивляться теплі бабусині очі. І дай Боже, щоб бабусині очі довше дивилися на нас. А зараз Єфімчук Данило виконає п'єсу Джона Леннона, яка називається «Yesterday». З нас настає мить, коли мамина рука передає нашу ніжну долоньку у руки другої жінки, яка буде вести вас довгі шкільні роки. І як звати цю жінку? Вчителька. Правильно. Ім'я цій жінці – вчителька. Перший вчитель – це так багато. Учив вас писати, вчив вас грати, учив цінувати щиру розмову, учив вас любити рідну мову. І для всіх учителів Щербиніна Оксана виконає ноктюрн композитор Весняк. Thank you.
Чесно кажучи, кожен вчитель відчуває, ну, якесь полегшення, коли закінчується учбовий рік. Але дуже сумно прощатися з нашими випускниками. Адже в кожній дитині вчитель вкладає частинку свого серця. Він радіє успіхам, він радіє нашим радощами, радіє вашими радощами, тому що це вчитель. Серце вчителя завжди б'ється в такт серцю учня. Маджоленко Іра виконає для вчителів Лисенко елегію.